Мене звуть Андрій Годованець, я буду продовжувати наше заглиблення у JavaScript. І я буду вам розказувати про тести на JavaScript. Як ми тільки що чули, нам розгорнуто розказав Владислав, да? Про те, що таке JavaScript, і реально на ньому можна писати все, що хочеш. Ми не обмежені насправді, тобто ми не обмежені браузером, ми не обмежені тільки якимись украшательствами. Якщо ти пишеш якийсь серйозний application, тебе рано чи пізно виникає проблема його підтримувати, так, в життєздатному стані. Ну, і так, цікаво. А чого воно так зробило? Ну добре, нехай буде по дві, не знаю, чого воно по дві. Зразу. Значить, якщо ми починаємо писати серйозні аплікейшени, у нас виникає питання, як їх тестувати. Ну, і є вже готові рішення, понятно, з 80-х років, чи з яких, типу, починає рухатися рух на покриття нашого коду тестами. Ну, які види тестів у нас є? Як виглядає взагалі процес? Так, мене це так достаєш, воно. Чому воно це зразу по дві показує? Невірно. У мене є тут другий варіант. Ні, я показував PDF просто. Є типи PTX, якщо треба, просто. Так буде видно вам, якщо я буду так показувати? Окей. Так, пробуємо спочатку на звуку. Добре, Google презентації, на весь екран зробили і все. Так я і зробив. А що, PDF показує? Да. Ну, значить. Скачаю як по PTX, я відкриюся, а тебе є офіс? Так вже не можу скачати, бо інтернет щось не знаю, що не паше. Попробуй ще раз скачати. Ти підключився Angular 5? Ага, Angular 5. У мене автоматом зловило. А, це тут, мабуть. Ага, от-от. Все. У мене зловило автоматом сітку другу. Там якийсь є ключ? Ні, можна бути зловилося. Файл сохранить. Так, тут запуск. Пока слайд. Ну, ладно. Да, окей. Значить, як виглядає, оскільки ми займаємося розробкою веб-аплікейшена, хоча на JavaScript можна створювати не тільки веб-аплікейшени, ми можемо писати сервер-сайт код, неважно який, якщо врешті-решт ми можемо його транслювати в будь-яку іншу мову програмування, то для нас це не має значення. Але якщо не автоматизувати за допомогою тестів перевірку коректності нашого коду, то приблизно процес розробки буде виглядати в такому плані. Типу, ми щось написали, ми переключилися на веб-сторінку для того, щоб перевірити, починаємо щось там клікати. Працює, не працює, обратно переключаємося в якийсь редактор, знову редагуємо. І оцей весь час цикл. Ну, проблема з таким підходом полягає в тому, що тестування займає багато часу. Особливо, якщо ти пишеш один компонент, він користовується в багатьох місцях. Ну, ти не знаєш, як воно в іншому місці аукнеться, тобто яка в тебе може бути регресія. Ну, це непродуктивно взагалі само по собі, весь час брати і все, що ти дотепер писав, перевіряти. І чесно, із-за цього девелопери таки ніколи не роблять. Вони перевіряють лише те, що зараз, ну так ми ж регресійне тестування не робимо для того, як UA, да? Ну. Плюс, враховуючи, що JavaScript у нас запускається в різних браузерах, і хоча в останній час це не стільки проблемно
кросбраузерна сумісність, в принципі, ECMAScript, як ви чули, третій, підтримується всіма сучасними браузерами. Інколи буває якесь требування, щоб у нас цей код запускався в Internet Explorer 5.5. Ну, слава Богу, ми його давним-давно дропнули, я вже забув, коли це було. Але платформ, на яких таргет-платформи, на яких ми будемо запускати наш код, їх є багато. І теж, програміст не буде свій час тратити на те, щоб взяти зараз і перевірити на всіх наших браузерах, які існують, чи буде працювати його фіча чи ні. Ну, і всі ці проблеми ручного тестування в нас вирішуються за допомогою написання тестів, блочних тестів. Ну, не тільки блочних тестів. Ну, якщо хто не знає, що таке блочні або юніт-тести, це тест, які тестують якийсь компонент незалежно від інших. Оскільки в нас буває, особливо в погано написаному коді, тісно зв'язані компоненти, коли ти не можеш вичленити, тоді це проблема такий код протестувати. Але якщо код написаний правильно, то його можна відтестувати в ізольованому середовищі, замінивши його залежності певними моками, стабами і так далі. Ну, і от в ізольованому, тобто ми відрубаємо все, від чого він залежить, і тестуємо, грубо говоря, там якийсь один метод, ну, інший метод, причому різні шляхи його виконання цього методу. Ну, є також у нас інтеграційні тести, це коли ми пробуємо покрити функціональність тестами взаємодію більш ніж одного компонента, тобто ми не з одним компонентом працюємо, ну, знаєте, як сферичний це в космосі, а ми знаємо, що їх є більше, і пробуємо, як один компонент з іншим буде працювати. Ну, також є схвальні тести, вибачте, це мій перевод. По-англійськи це acceptance тести, так? Це тести, які не покривають всі можливі корнер-кейси в аплікейшені, все тільки, що можливо. А це тести, які показують, чи на високому, більш високому рівні, чи наша фіча готова, чи не є готова. Чи вона задовольняє требування нашого клієнта або наших менеджерів, які нам поставили задачу, чи не задовольняє. І якщо у нас проходять схвальні тести, acceptance тести, то ми вирішуємо, що ця функціональність, вона є гідною. Ну, тобто ми можемо її використовувати далі. Ну, як бачимо, яка користь від написання, коли в нас в наш аплікейшн покритий мережою тестів? Це явні плюси, відповідно, які в нас були мінуси у ручного тестування, вони перепливають, коли в нас код покритий тестами, перепливають у плюси. Автоматизоване тестування дозволяє нам зменшити кількість регресії, оскільки ми покрили наш аплікейшн. Ми покрили куски нашого коду. Може краще якось так, щоб воно. Добре. Мабуть, я так краще закриваю від колонки. Ми його покриваємо, будь-які шляхи виконання коду покриваємо тестами, і потім слідуючий раз, коли ми змінюємо сам код, оскільки у нас тест запущений, тестом код покритий, ми можемо спокійно його міняти, як тільки хочемо. Будь-які якщо щось буде валитися в інших місцях, буде відповідно валитися JavaScript. Ну, взагалі, яка філософія написання юніт-тестів? Вони повинні якомога більше покривати нашу функціональність готову. Їх має бути, їхній запуск повинен проходити дуже швидко. Тобто самі тести повинні буквально за пару секунд всі проходити, або максимум за пару хвилин. Ну, але не годинами йти, наприклад, як інтеграційні тести і так далі. Щоб ти зробив якісь зміни, і ти зразу можеш. Ти ж хотів спитати? Як визначити покриття тестів у JavaScript-тестів? Є test coverage tool. Да. Скажу. Да, скажу, є test coverage tool. Так його налаштовуєш і нажимаєш велику червону кнопку і все. На виході получаєш метрики, як воно покрито. Ну. Далі, тобто вони повинні швидко виконуватися, і їх має бути легко запускати.
Тобто це не повинно бути, я не знаю, куди щось кудись пішов, щось не знаю, які тілодвіження зробив. Грубо говорячи, ти одну кнопку або одну команду ввів, і проходять всі тести. Якщо їх важко запускати, програміст лінивий товариш, він їх не буде просто запускати. Якщо вони довго проходять, програміст лінивий товариш, він їх не буде сидіти, чекати, він далі буде відкладе. Я потім їх в кінці дня запущу. Ну і в кінці дня пішов спати. Ну, відповідно, дає можливість здійснювати зміни. Ми часто не можемо розвивати наші продукти із-за того, що ми боїмося міняти наш код. Боїмося міняти його в тому випадку, коли він не покритий тестами. Бо ми не знаємо, я його тут поміняю, що воно мені завтра стрілить. Мені простіше запитати, якомога менші зміни, щоб воно мені ніде не аукнулося потім. Ну, якщо у нас все покрито тестами, ну, якомога більша частина, ми спокійно можемо міняти. У нас є досвід того, що куски кода, які були покриті тестами, за два тижні до реліза мінялися повністю, переписувалися майже з нуля, і реалізувався якісний код в кінці кінців. Тобто, якщо воно покрито, воно працює. Якщо воно не покрито, пишіть письма. Далі, якщо у вас покрито тестами, тобто JavaScript, як платформа для розробки дає можливість повністю всю цепочку зробити, всю цепочку по запуску взагалі скриптів. Тобто включаючи запуск їх на інтегрейшн сервері тестів, запуск ваших тестових скриптів в інтегрейшн інвайронменті. Що це означає? У нас є сервер, на якому наш аплікейшн, ну, неважно, різні люди роблять різні зміни, так? І інтегрейшн сервер – це те місто, де всі ті зміни збираються, і потім на ньому проганяються всі тести. Якщо в цьому оточенні все проходить добре, то ми знаємо, що ми нічого нікому ніде не поламали. Ну, відповідно, якщо наші скрипти знаходяться, можна їх запускати у вигляді, у вигляді тестів на якомусь сервері, наприклад, там, після кожного білда, то чому би нам не взяти і не почати їх запускати на всіх платформах, браузерах, які ми підтримуємо? Тобто ми можемо не тільки їх просто запустити, оскільки в нас є кількість платформ, скільки ми зараз підтримуємо? Много. Коротше, много браузерів. Там Internet Explorer починаючи з 8-ї версії, там Mozilla не починаючи з версії 3.5, наскільки я пам'ятаю. Да. Ну, да. Ну, а враховуючи, який зараз темп цих хромів, блін, скільки їх розвелося і Firefox, виходить, якби взяти кожну версію тестити вручну, таким чином, якщо в нас є тест сьют, тобто наш набір тестів, ми можемо його десь запустити, не в себе девелопер пише код і потім бере його в себе, запускає на всі ті кількості оточень браузерів. Ні, це все робиться там на сервері, автоматом, девелопер навіть про то не знає, лише колись його може хтось пнути листом, що опа, в тебе ти звалив своїм комітом десь комусь якийсь код, якийсь тест звалився. Далі, ще один плюс великий взагалі тестів, це те, що вони є хорошою документацією. Оскільки ти, коли пишеш тести, ти використовуєш свіжий код. І ти цей, ти бачиш, ти не знаєш, як взагалі якийсь компонент працює. Насправді, одним з найкращих, ліпше, ніж піти до того, хто написав, і спитати, ей, слухай, як він працює, бо та людина просто може не пам'ятати. Вона, навіть якщо два місяці назад перед цим його писала, не обов'язково, що вона тобі в деталях розкаже. Ну, розкаже, звісно, розкаже. Ну, простіше піти подивитися, якщо код покритий тестами, подивитися, перевірити, як ці тести там як цей код там використовується в тестах. І ти зразу бачиш, як він працює, чим його треба проініціалізувати, яким чином його взагалі треба запустити, тот компонент, як його ініціалізувати, як його запустити. Тобто це є дуже хороша документація. Ну, і плюс, коли ти покриваєш свій код тестами, то ти є зразу, крім того, що ти пишеш свій код, ти є юзером того коду, користувачем. І ти до нього вже звертаєшся, такий ніби ти користуєшся ним як сторонньою бібліотекою. Да? А ти все в чужій бібліотеці бачиш, о, вони там погано то зробили. А так ти ним користуєшся ніби як чужою бібліотекою, бо ти в різних ситуаціях викликаєш. Ти зразу бачиш, як я неправильно назвав імена, як ці компоненти один з одним погано взаємодіють і так далі. Тобто в результаті ти виробляєш кращі API, якщо ти покриваєш свій код тестами. Ну, плюс ще більш розв'язана архітектура виходить, бо ти, якщо сильно зв'язані компоненти, просто не зможеш їх потестувати. Або це буде дуже важко робити і простіше переписати код на менш зв'язаний.
Понятно, все так класно. Ой, вибачаюсь, кричу, мабуть. Все так класно, стільки плюсів, але чого так мало людей пише ці тести? По-перше, впадло писати тести. Бо це займає час. Ти думаєш, нафіга я буду тут ще тратити свій час, вкладати його, якщо воно десь колись мені аукнеться. А часу на написання тестів – це не є проста справа взяти і написати тест. Ну, плюс, по-перше, немає, коли ти починаєш писати тести, в тебе немає вміння писати тести. Ти просто це, ну, ти не знаєш, як підійти до цього компонента, щоб його краще відтестувати. І як ці розрулити залежності, як замокати ті об'єкти, як додати туди ті стаби, і взагалі нафіг, як взагалі це перевірити, що він внутрі правильно проробив. Цього всіх знань немає, і вони приходять з часом. А час ти не хочеш виділяти, бо ти, блін, ти теж до хрена часу, я б вже за той час 10 разів це написав. Але окуповується воно в тому випадку, коли в тебе складна система. Понятно, що коли в тебе одна кнопочка і вона лише тобі один попапчик відображає, тобі писати, покривати тестами, да, ти дуже можеш бути pure test-driven dev, типу, коли в тебе немає функціональності, не коли в тебе її реально багато, то треба спочатку себе привчити. Тобто це самодисципліна. І, ну, то, що я вже говорив, якщо сам компонент не є так званий testable, тобто такий, який дається тестувати, то ти дуже довго будеш мудрити, щоб його покрити тестами. Так, а тепер я вам стільки розказав. Так, да, слухай, є питання? Знаєте, скільки процентів времени у вас виходить на тестування? Ну, дивись, зараз я розкажу про те, як у нас... На підтримку тестів насправді йде не дуже багато часу. Залежить від того, тобто ти змінюєш, ну, 50 на 50, мабуть. Ти коли реально пишеш, ти 50% пишеш код, 50% пишеш тести на нього, грубо говоря. Скільки тебе писати код треба, може навіть і більше треба писати тести на нього, чим коли ти реально покриваєш його тестом. Тобто реально темп, кажеться, ніби зменшується в два рази. Але враховуючи, що ти покриваєш код і враховуючи, що ти зменшуєш кількість регресійних багів, а ти потім на регреш не можеш ще тратити у відсотковому відношенні в 10 разів більше часу, чим ти спочатку написав невеличкий, ну не знаю, там компонентик, а потім регресії, написав ти його за тиждень, а регресії ти можеш фіксити ще 3 місяці. То, в принципі, все одно співвідношення виходить вигідне. То якщо є мета зробити якісний продукт, а не тільки так, щоб от написав, вибросив і все, я увольняюсь. Тоді є зміст покривати тестами. Ну, я вам тут показав, взагалі, що таке, ну, розказав вам про саму філософію. Плюс треба ще звертатися самі тести, тести тестами, а плюс ще йдуть підходи до розроблення програмного забезпечення, які поощряють написання тестів. Да, всі, не знаю, мабуть, більшість чули. Хто чув, що таке test-driven development? Так. Тобто це все повернуто із ног на голову. Тобто коли ти спочатку пишеш тести, а потім ти під все там валиться, нічого не працює, і ти починаєш піднімати систему. Починаєш із першого тестика і так далі. Тобто насправді дійсно ті, хто себе привчає до test-driven development, вони... Їм, по-перше, простіше морально писати ті тести, бо коли ти вже написав фічу, так і хочеться, рветься далі продовжувати розробляти. А тут, ні, тобі треба стати, розвернутися назад і почати його покривати тестами. Це просто, ну, у мене морально, типу, ну, капець, визиває внутрі бунт. Я не можу себе заставити в такому випадку. Тобто, ні, ну, можливо, ну, спінка, понімаєте? Да, слухай. Ну, у вас така оповідь такого, ну, більш сказати, начальний рівень. Так. Може, нам краще показати? Да. Самий простий такий. Да. Вот. Самий простий тест. Це я просто розказав, це просто все. На тому ми закінчили. Тепер дивіться. І інструменти, які я використовую. Я там в доповіді написав, що я буду використовувати Jasmine. Чому Jasmine? Ну, в нього виразна мова. В самих матчерів, як тестюти організовуються і так далі.
Можете вибрати любу іншу бібліотеку для тестування. Вона не залежить Jasmine ні від якої іншої зовнішньої бібліотеки. Це чистий JavaScript. Його можна використовувати в будь-якому середовищі. Чи це Node.js, чи це браузерне середовище. Це не важливо. Ну. І я вас хочу просто на прикладі ознайомити із тим, які... Як пишуться тести на Jasmine. Я не буду робити зараз вам онлайн набор коду і так далі, бо... Просто пройдемося, подивимося по матчерах, подивимося, як воно взагалі все взаємодіє, подивимося на основну інфраструктуру. Значить, нехай у нас буде така задачка. Ми хочемо написати плеєр. Дуже спрощену версію плеєра, ніхто її ніколи вас не купить. Но. Значить, плеєр буде програвати у вас пісні. Значить, створимо якийсь клас пісня. Да, і не реалізований в ньому один метод. І маємо плеєр, в якого також клас плеєр. Інтерфейсні методи в нього play програти. Так. Ага, секундочку, вибачте. Ви говоріть, якщо щось знаєте, я буваю туплю. Добре видно? Так краще. Ну, інтерфейсні в нього методи play, тобто програти в пісню на вхід, приймає пісню, ставить як на поточний плейліст і просечує свій статус, що да, пісня грається. Покласти на паузу можна трек, можна відновити трек і закласти у любимі пісні певну пісню. Да? Цим самим викличеться метод persist favorite status, який у нас не реалізований. Ну. Ну і давайте якось відтестуємо оцей об'єкт. Тобто ми хочемо перевірити, чи він дійсно буде грати, чи він дійсно буде кластися на паузу, чи ми концептуально правильно все придумали. Ну, ще раз говорю, використовую я Jasmine. Ну, чим характерна оцей фреймворк для тестування Jasmine? Це те, що він має behavior-driven стиль написання тестів. В голові угла behavior driven development взагалі це є синтаксис. Тобто, щоб як ти іменуєш об'єкти, як ти перевіряєш ті чи інші властивості об'єкта, воно все має звучати і виглядати ну, по-англійськи гарно. Хто не розуміє англійську, то проблема. Вони можуть використовувати стандартні асерти. Нічого гірше від того тести не стане, краще, щоб вони були. Ну, але в behavior driven, так, чекайте, значить, дивіться, як читаються тести. Значить, методом describe позначається тест-сьют. Тест-сьют – це просто набір тестів, да, які ви можете, ну, які в собі інкапсулюють тестування якоїсь спорідненої логіки або якогось одного об'єкта. Ну, причому оці тест-сьюти у Jasmine можуть бути вкладені. Ну, і це дає нам можливість часткового реюзання певної ініціалізації коду. От, наприклад, як оцей before each, коли ми створюємо плеєр, ми маємо тут верхнього рівня describe і вкладеного рівня describe. Так кожен тест, який буде внутрі запускатися вкладеного рівня describe, буде, для нього буде виконуватися дві ініціалізації. Зовнішнього, ну, всіх зовнішніх рівнів, плюс його рідна, яка знаходиться внутрі його рівня. Тобто, ну, такий спосіб вони вирішили... Ну, воно і виразно виходить, ти розумієш, в якому контексті тести запускаються і так далі. Ну, значить, є describe, вони просто описують тест-сьюти, тобто набори тестів. І є конкретно тести, вони починаються з слова it. І дивіться, який синтаксис виходить. Можемо читати по-англійськи. Describe player, опишемо плеєра. Ну, наш плеєр. Before each, тобто перед кожним тестом, ми зробимо якусь ініціалізацію. І потім пішли тести. Тут вказується, it should be able to play a song. Типа, наш плеєр повинен мати можливість запускати пісню. І за того тут спереді it. It – це як частина речення. І потім далі читаємо. Player play song. Бачите, player play song. Типа, плеєр грає пісню. І отут несуразиться трошки, виходить. Expect, очікуємо, що player can playing song to equal song. Ріже ухо, ні? Щось не то. Ну, що це є таке? Expect. Expect – це такий об'єкт, який огортає наш
тестований, тобто в який ми передаємо на об'єкт, який ми тестуємо, і який дає далі можливість робити певні перевірки, чи це equal to, чи це там less, more than і так далі, not equal, тобто дає робити певні перевірки. Це аналогічно, я тут закоментував цей assert. Все одно, що написати assert, хтось знайомий думає, ну, в Java і інших мовах. Так. Як в JUnity, assert він стверджує щось, да? Якщо перевести слово assert, ствердити, що current playing song дорівнює song. Тобто, що та пісня, яка зараз грає, це є та пісня, яку ми дійсно поклали на поклали в наш плеєр. Да? Ну, тут ми це зробили за допомогою подвійної рівності. Да? Воно використовує JavaScript Question, да, приведення типів і так далі. Ну, а оце все замінено так званим синтаксичним сахаром. Що ти, насправді, воно, ну, одно, що цей метод toEqual, він вміє порівнювати не тільки прості величини, як JavaScript подвійна рівність. Він вміє порівнювати і об'єкти, і ти плюс його можеш перегружати, що він буде вміти порівнювати твої якісь особисті об'єкти і так далі. Ну, і Jasmine таким способом створений, що ти можеш оці матчери сам створювати і додати сам, оскільки мова JavaScript у нас динамічна, ми можемо додати туди методи прямо на люту, в будь-який момент. І ти можеш сам писати матчер, і отакий буде виглядати таким чином. Expect player to be playing song. А що значить to be playing song? Тобто очікуємо, що плеєр буде грати пісню. Ну, в плеєрі буде гратися така-то пісня. Да? Тобто ми просто таке, як читаємо речення. І який плюс цього всього? Людина, яка після тебе, бо ти не один кодом цим користуєшся, людина, яка після тебе приходить, вона легко читає ці тести. А це є дуже важливо, бо в них намного простіше розібратися, коли ти читаєш як речення все. Понятно, що із цієї системи можна перетворити в такий кошмар, як тут, да? Типа expect player kindly playing song equal song, і то вже все, зразу збиває. Ти не як речення читаєш, а тобі треба зразу дуже напрягтися. Ага, що це таке? А що за current playing song? Откуда він? І ти зразу маєш знати контекст, що плеєр внутрі має якусь property, і воно тебе зразу відволікає від того, що насправді тест тестує. Ну. І оскільки є ця можливість динамічного розширення, то ти можеш додати от кастомний матчер. У нас в мене є окремий файлик spec helper. І в ньому додається перед before each, тобто перед кожним запуском метода, додається ще один матчер, наприклад, to be playing. І що це буде значити? А це якраз буде значити, що currently playing song буде, ну, то, що йому прийде, то, що ти йому туди передаш, і player is playing, тобто дві умови зразу перевіряє. Так? І воно обгорно красиву функцію, яка одним словом, одним вірніше виразом, to be playing, буде грати щось. Є питання якісь? Да. Якщо представити, що ми пишемо деякий суб'єкт, да, тестуємо і так далі, у нас вмучиться один пат, одна функція, один об'єкт. І ти про що говориш, коли говориш одна функція, один об'єкт? Я говорю ось про це. Що це? Це describe. Це describe верхній? Так. Ну. Ти показав, що один матчер, який записує оці от асерти, да? Да. Кажучи, в цей же самий об'єкт. Він не в об'єкт записує, він просто виконує, ну, в контекст, да, в контексті того виконання, да, перед кожним ти додаєш, да, цей матчер, ну, ти не знаєш, що ти його будеш використовувати. Ну, цей матчер, він там є і що, і висить своїм мертвим грузом. Ти як динамічно розширяєш мову асертів. Ну, слухай. Це добре, але якісь, можна до цього розділити, тому що я коли там відкрию код промис, да, код хінкінг, там буде куча оцих от асертів, які ми додали. Це можна якось порозділяти? Я не дуже, чесно кажучи, ви можете додати оцей матчер, якщо ти його будеш лише тут використовувати, ти можеш його прямо сюди собі спереді додати і до свидання. Ну. Ні, да. Винести, так от, окремий файл, куди тобі ще більш виносити? Чи... Може, вибач, я тебе не зрозумів? Так, слухай. Да, зараз. Понятно.
Так, і ще одна особливість іменно Жасміна. Увага. Ще одна особливість Жасміна це в тому, що у нього, ну, коли ви зазвичай хто писав асерти, то обично першим параметром треба самому написати пояснення, що сталося, що не то. А другим параметром ти передаєш оцю умову. Так? Ну, а асерти, за те, що вони такі от хитро сплетені, то вони дають можливість бачити більш-менш, тобто як ви їх читаєте зручно, expect to player to be playing, так і потім повідомлення про помилку, воно є дуже-дуже таке прикольне. Дивіться, давайте покажу. Я там, наприклад. От. Воно тобі не просто напише, що то не рівне тому, воно пише, що expected, що от такий от об'єкт, він повинен бути false, що ми очікуємо, що він буде false. А, да, навірно. Нормально чи краще стало? Зараз я менше зроблю вже. Колись мені таке вже було. Ну, тобто тут error message, вони трошечки більш дескриптивні, тобто більш понятно, що сталося. Ну, це, кстати, от я запустив тут сьют, там пише, скільки один тест упав. Ну, і це я, чому я запускаю з командного рядка? Є можливість запускати, понятно, і в браузері. З командного рядка, оскільки в нас такі вимоги були, щоб була можливість проганяти джаваскриптові тести при кожному білді, при кожній зборці нашого проєкту. Ну, і для того, щоб при кожній зборці запускати, то не будеш ти брати і запускати їх в браузері вручну, потім дивитися. Да? Ти маєш встроїти це все в білд-процес. Ну, і, звісно, ми взяли headless браузер, типу Phantom.js, і в ньому проганяються всі наші тести. Так. Значить, певні особливості синтаксу, як ви бачите, обов'язково кожна перевірка починається слово expect, потім якийсь об'єкт або якийсь метод, і потім йдуть оці матчери. Чи повинен він бути рівний, як в даному випадку, чи то, що як ми переопреділили, чи є можливість спереді, як тут бачите в цьому випадку, написати not to be playing. Тобто кожен матчер, ми можемо його інвертнути умову спереді, просто поставши слово not. І тоді наоборот, перевірка буде йти. Далі, наприклад, to be truthy. Тобто він просто повинен приймати truthy значення в плані JavaScript. Ну, а в JavaScript всі truthy значення, які не порожня строчка, null, undefined, false, ну, null і так далі. Які ще тут? От, так, до цього ми чуть пізніше перейдемо. Значить, перший тест у нас просто перевіряє, чи метод був викликаний. Другий далі ми внутрі створюємо ще один рівень вкладеності тест-сюта. Ми їх групуємо по чому? Що ми хочемо перевірити ті плеєр в такому стані, коли він покладений на паузу. Бачите, і ми внутрі зробили підгрупку. Describe, в якого знову своя before each метод, в якому ви описуєте наступні дії. Тобто перед кожним тестом викликається метод beforeach. І в даному випадку він для кожного теста it і такі далі пішли, він запускає метод play із якимось параметром і потім кладе на паузу. І далі ми поставили наш компонент у якийсь наперед визначений стан, а далі ми його починаємо тестувати. No. It should indicate that the song is currently pausing. Тобто, ну, перевірити, що дійсно наша пісня дійсно поставлена на паузу. Ну, перевіряємо, чи is playing у нього false, да? І що він дійсно expect player not to be playing song, да? Ой, вибачаюся.
expect player is playing to be false. Тобто ці матчери можна по-різному. Це ж саме ми могли виразити таким expectation. To equals false. Да? Ну воно вже тоді погано читається. Гірше на англійській мові читається, що is playing to equal false. Нам чисто із метою, щоб потім далі хто буде читати, щоб йому легше читався наш тест, ми таку ж саму конструкцію, false, да. Ми таку конструкцію заміняємо на аналог, тобто той же синтаксичний сахар, типу to be false. Ну і інверсія, що коли ми пробуємо після паузи резюм зробити, да, ми перевіряємо тест, тобто ми перевіряємо дію, ми хочемо відновити гру нашого плеєра, відповідно ми протилежні умови перевіряємо, що наш is playing тоді вже знову truthy, тобто він дійсно нас грає, і пісня, яку він грає, це дійсно буде наша пісня, яку ми ізначально йому поклали от на ігру, от наша пісня, це зміна. Но. Наступний блок коду показує, як нам користуватися так званими спаями. Ну, спа, якщо перевести дослівно, це якби шпигун. Да? Що це, навіщо вони потрібні, ці шпигуни? Внутрі виклику, коли ми користуємося методом player, тут вже йде взаємодія якби двох об'єктів. Метода player і метода song. І ми хочемо перевірити не state, в попередніх всіх випадках ми робили перевірку state, тобто стану об'єкта. Тому що ми перевіряли поля is playing, чи воно false, чи truthy, чи там is currently playing song, яке воно значення приймає. А ми можемо ще перевірити поведінку того об'єкта, з яким він буде взаємодіяти. Наш об'єкт player взаємодіє з об'єктом song. І по внутрішній архітектурі, це по суті, це вже зараз не black box тест, да? Це вже white box, бо ми маємо знати внутрішності, як ці об'єкти взаємодіють. І при написанні тестів бажано от кожну вітку проходити всі if і так далі, і знати, хто що кого викликає, з якими параметрами, коли ти пишеш ці тести. Вибачте, я ще раз переключуся. От, ми хочемо перевірити, що коли ми it tells the current song if the user has made it favorite. Тобто, коли ми позначили пісню поточну, яка грає, типу викликали метод make favorite, то об'єкти, з якими ми взаємодіємо, song, типу, ми хочемо перевірити, чи в нього чи воно дійсно викликало метод зміни стану, що він що об'єкт, що вона ця пісня стала улюбленою. Да? Якщо хтось зауважив, то цей метод у нас не реалізований. Ну, тобто він вертає exception. Ну, він нічого насправді не робить. І в даному тесті ми все одно він цей тест проходить. Що ми взагалі робимо? Яка концепція? Об'єкт song використовується об'єктом player. І ми його обволакуємо ще один проксі-об'єкт, вірніше не його всього, а один його метод, Pursuit Favorite Status, в проксі-функцію, яка записує, чи була ця функція викликана неважно, чи була вона викликана, чи не була вона викликана. І таким чином, коли ми викликаємо метода player makeFavorite, ми далі після того робимо перевірку, чи функція Pursuit Favorite Status була викликана в нього. Тобто, як ми це робимо? Ми підставляємо фейковою реалізацією, яка робиться з допомогою spy-on. Spy, типу, це почати шпигувати за цією пропертю об'єкта. Оскільки нас більше цікавить поведінка об'єкта, да? І ми хочемо знати, чи під час однієї операції на одному об'єкту відбулася операція на іншому об'єкту. Да? Тобто, під час операції на об'єкту player, чи відбулася операція на об'єкту song. Це зрозуміло? Вираз цього, типу, що expect song persist favorite status to have been called with parameter. Тобто ми мало того, що перевіряємо, що цей об'єкт просто був викликаний, а ми ще можемо перевірити, з яким параметром він був викликаний. І ми очікуємо, що коли ми вибираємо цю пісню як улюблену, то це значить, що persist favorite status повинен викликатися з параметром true.
Також є можливість перевірки очікуваних ексепшенів. Коли ми знаємо, що метод має кинути ексепшен, а ми це знаємо у нашому випадку із persist favorite status, він у нас не реалізований. Не треба, звісно, таке робити, не реалізовувати, а потім покривати тестом з перевіркою, що він типу не реалізований. Це глупость. Ну чисто з метою показати, що ми можемо якимось чином очікувані помилки також пройтися по ним і перевірити, що вони дійсно відбулися, то можна огорнути виклик метода resume у таку expectation, у функцію, да? І потім зробити, перевірити, ну, використати матчер to throw. Тобто перевірити, що от воно має іменно з таким повідомленням вальнутися. Якщо поміняється повідомлення, то нам помилка вивелиться, да? Що повинно вальнутися з одним повідомленням, але вальнулося там із іншим повідомленням і так далі. Тобто воно, крім того, що перевіряє поведінку, чи дійсно відбулася помилка, чи виключення, чи всплив ексепшн, воно плюс ще перевіряє його повідомлення. Це, що стосується чистого JavaScript і якоїсь взаємодії двох JavaScript-ових об'єктів. Але ми знаємо, що оскільки ми робимо в браузері, то ми... Оскільки ми робимо в браузері, то нам потрібно взаємодіяти з домом. Є відповідна інтеграція для взаємодії з домом. Я вам створив тут ще один player view. Це об'єкт, який просто рендерить нам наш типу плеєр і в відповідності до стану, яка зараз пісня проігрується. Все просто dummy, stupid dummy. І я його теж покрив тестами. Тобто я для в'юшки, є інтеграція з тою ж jQuery, як ви тут бачите, тут jQuery Lib, і там є... От, і Jasmine jQuery інтеграція із відповідними теж матчерами. Тобто теж суть в синтаксисі всюди тут. Тобто ми очікуємо, наприклад, що якогось jQuery об'єкта шукаємо. Так, слухай. А, так, звісно. Ми, наприклад, можемо перевіряти, чи тому, що вернув нам jQuery об'єкт. Оскільки, за чого я взяв jQuery? Він віздісущий. Багато хто з вами з ним стикався. Я думаю, є інтеграції з іншими бібліотеками такого рівня. Чи той об'єкт містить внутрі to have text якийсь такий? Да? Ми просто очікуємо цей клік. І потім ми можемо перевірити з допомогою такої конструкції. Ми можемо перевірити, чи цей клік дійсно відбувся після нашого екшена. Тобто я що зробив? Я зробив спочатку spy на event, тобто я шпигую, я сліджу за тим, чи відбудеться клік на такому-то об'єкті, чи не відбудеться. Потім я дійсно роблю клік. Да? А потім я перевіряю вже у нашому тесті, що чи воно дійсно клікнуло там, чи не дійсно клікнуло там. Тобто можуть бути різні опосередковані. Тобто ви можете на будь-які браузерні івенти навішувати спаї і потім їх десь перевіряти. Далі про нашу інфраструктуру. Питання, які у вас є? Можна, воно нічого не знайде. Воно скаже, що типа не було кліка такого, вальнеться. Викликати, то ти викличеш, а просто в тест звалиться. Ще якісь питання? Так. Програміст. Це все програміст пише. Я JavaScript програміст, я пишу компоненти програмні. Це не Selenium тести. Це тести, які модульно тестують твої компоненти, які ти же создаєш. Це не тестувальник пише. Вони знімають просто часть необхідності писати Selenium тести. Вони, наприклад, тебе не відобразять, не дадуть можливість узнати, косо или криво, как у тебя там расположен тот или иной элемент на странице. Это уже нужно ли снапшоты, то есть, сами понимаете, другими методами это тестировать. Или ручными, или с помощью снапшота потом их анализировать. Там разные есть подходы.
Но, а это просто чисто функциональность. Появилось ли то, что должно было появиться? Изменились ли какие-то атрибуты объекта? Изменил, не знаю, можно даже размеры пропертя такое. То есть мы как бы внутреннюю структуру тестируем. Я не чую, можешь або ближче підійти? Ну правильно, это все с опытом приходит. Это как можно и писать программы 10 лет без толку, плохие программы, но может на 11 год ты наконец-то научишься что-то писать. То же самое и здесь, это нужно учиться, себя это самодисциплина и так далее. Ну то есть понятно, курсы тоже действенный вариант. Да, слух. А у вас в компании только программисты? Юнит-тесты только программисты, но у нас есть QA, которые пишут. Automation, да. Да. А кто их еще может написать? Уборщица? Нет, это неправильный подход. Как QA-щик? Ты создал код, придумал какую-то фигню полную, и потом отдал этот QA-щику тестить. Разбирайся, я там что-то придумал, типа. А ты разгребай, да? Ты там все время с лопатой, извиняюсь, знаете, что разгребай. Ну понятно, я понимаю, что ты все думаешь, assert true, и у тебя там, ну, код каверджа-то не будет, то да. Если тебе настроен код каверидж, это будет видно, что там ничего не проверяется. То есть с проверкой этого всего занимается код каверидж. Так. А вы не пишете тест для Дуэнка? Я пробовал. И это круто. И это имеет глубокий смысл, и я всегда за, типа, то есть я, ну, это довольно бывает сложно, да. Так, значит, теперь о нашей тестовой инфраструктуре, которая у нас есть. Вообще, какие у нас, когда мы разворачивали нашу инфраструктуру по тестированию, какие у нас были к ней требования? Значит, первое это, значит, у нас же был большой и есть до сих пор большой legacy код, большое его количество. Ну, то есть нужно было такие брать инструменты, которые позволяют нам с нашим кодом существующим его как-то тестировать. Ну, вы в курсе, например, есть такая библиотека YUI, ну, Yahoo UI, да, YUI, и она там все в себе содержит. Очень мне нравится и архитектура, и как у нас динамически подгружаются модули, и там есть и тест-сьют, и все, что хочешь есть. Но если мы не используем YUI, если мы не используем его, ну, мы не используем тот левел по работе с домом совсем, зачем мы будем впихивать эту библиотеку? Хотя она супер, если ты с нуля пишешь, ты можешь ей пользоваться. И всем стеком, что там есть. Но когда у тебя уже есть какой-то код, ты должен брать такие библиотеки, которые не будут конфликтовать с твоим кодом, да, для тестирования. Поэтому, ну, первое требование это было. Далее, мы собирались, ну, довольно много разных зависимостей. Когда ты пишешь тесты, ага, интересную штуку еще вам забыл показать. Это load fixtures. Я понял. Load fixtures это возможность подгружать куски HTML, которые реально вы будете юзать. И не только HTML, CSS, HTML, что мы еще там можем? А, JSON даже можно. То есть любые файлы, которые вам нужно потом, ну, чтобы у вас не в коде были эти всякие там куски HTML здесь среди тестов. А, load fixtures, они красивенько здесь лежат себе, пылью припадают, и когда нужно свою функцию делать. Вот такой небольшой темплейтик, он себе там во время запуска теста все время загружается, и мы как будто используем, ну, мы всю систему ставим наперед заданные состояния, которые мы можем контролировать, в том числе и дом. То есть мы знаем, что там будет у нас содержаться какой-то элемент, ну, и он загружается с помощью вот такой штуки, как load fixtures. Нет, у нас это все вместе. У нас это все наши темплейты, они же юзаются и в тестах.
Они же являются и в тестах. Это мой тестовый, это просто для нашего проекта. Я могу показать, как оно у нас в реальности. Вот у нас есть здесь где-то папочка templates. Вот. И вот здесь все наши темплейты, которые мы реально используем и которые у нас используются в тестах. Ну, так. Следующее, значит, далее мы собирались, чтобы при каждом, наш же проект, сервер-сайт у нас Java, клиент-сайт у нас JavaScript, и когда ты хочешь, ну, все коммитят один код, мы собираем проекты перед каждым, ну, каждый день, грубо говоря. Но и когда ты коммитишь, ну, обязательно собрать, в принципе, быть уверенным, что у тебя все собирается. И мы хотели, чтобы когда люди коммитят плохой JavaScript код, чтобы валилось всех, даже тех, кто пишет Java. Чтобы тот, кто плохо сделал, в него можно было тыкнуть пальцем, потому что обычно, знаешь, JavaScript пишешь, и никто не знает, оно там валится, не валится, пофигу, потому что весь проект собирается. То есть мы собирались добавить на этапе компиляции проекта отдельную стадию, когда проверяется, не вальнулся ли JavaScript, то есть не валились ли JavaScript-овые тесты. И, естественно, запуск наших тестов на Continuous Integration сервере. То есть... Это возможность запуска в нескольких браузерах и так далее. Плюс возможность генерации разных типов отчетов, как HTML, то есть чтобы человек нормально мог их увидеть. Далее в консоли. Почему консоль? Потому что у нас в консоли собирается наш project, и когда, ну, системная консоль, когда в ней валятся какие-то exception, чтобы JavaScript-овые exception, вот как я вам здесь показывал, да, вот они в exception, в консоли их видно. И вот эти все репорты, они отображаются в консоли. И еще одно условие — это браузер-консоль. То есть это когда ты в браузере можешь в браузере запустить тест, но сейчас вам могу показать, как это делается. Ну, так вот. Короче, у нас были две платформы, в конце концов мы остановились на Phantom.js плюс Jasmine плюс Sign-On. Здесь я вам только показывал Jasmine. Плюсы этих платформ, то что у нас получилось сделать стабильными тесты, потому что с предыдущей версией, когда у нас был JSTest Driver, который позволял нам запускать тесты в разных браузерах, то есть тестировать в разных браузерах, это было нестабильно. И на Continuous Integration все время, ну, раз в день оно подвисало минимум. Но, а вот здесь мы берем headless браузер Phantom.js, которым это, ну, это движок готовый. Ну, грубо говоря, все равно, ну, веб-китовский там. Короче, ну, веб-кит это стосовно дома, а внутри какой-то там, не знаю, какой-то джаваскриптовый движок, который эти все тесты запускает, и оно позволяет нам в консоли это все прогонять тесты. Минусом большим это все, что мы все-таки, получается, не можем взять и автоматизировать тестирование разных платформ, то есть всех возможных браузеров. Но на данный момент, получается, оптимального решения мы не нашли. Для того, чтобы и было стабильно, и все платформы одновременно тестировались. Вот было нестабильно, но все платформы как будто тестировались. Мы все-таки остановились на стабильности, потому что лучше, чтобы оно как-то работало, а хотя бы одну платформу тестировало, да, там, чем вообще ничего. И здесь то, что нужно читать, кого что интересует, и потом посмотрите себе. Все, спасибо. Да, какие еще вопросы? Можно? Ага, код coverage. JS Cover, или как он там называется? JS Cover мы юзаем. Подключили. Что-что? Там для Явы, так для Явы какой я использовал? Я использовал какой-то обычный, еще, ну, я просто использую идею, и в идее тоже есть возможность делать код coverage. И вот я, в принципе, использую тем код coverage, который есть в идее. Большое спасибо, извините. Never tell you about the time I was a secret agent? Looky here, boy, I got me some fancy gadgets.